Вагомий внесок у розвиток архітектури та художнього мистецтва нашого міста внесли представники відомої в Умані та за її межами родини Вахламових. Родина має дуже глибоке міжнародне коріння, але саме місто Умань стало містком єднання для сім'ї. Про це з хвилюванням розповідає Юлія Вахламова. Умані для мене – це моя родина, моє коріння, яке саме з Умані багато століть вже тут вже проживає. Це мої батьки, моя бабуся, мої діти. Практично усі представники Вахламових мали таланти та примножували нашу культурну спадщину. Прабабуся Юлії зі своєю сестрою співали в уманському хорі. Моя родина має різне коріння – польське, українське, російське. Батьки нашої героїні та вона сама – архітектори та художники. Вихованці відомої художньої студії Корнія Мікіндо. Це багато про що говорить. Колишні випускники школи – визначні митці, викладачі, дизайнери і просто люди, яким мистецтво допомагає знайти своє призначення у світі. Тому на протязі багатьох років в цій родині підтримуються давно закладені традиції. А головна традиція – це велика закоханість у рідне місто. Це фото початку минулого століття. На ній зображений мій прадід і його прадід. Вони всі проживали в Умані. Частина моєї родини приїхала з Польщі до Умані, бо тут саме в Умані була польська школа. І вони навчалися в цій школі. Сталося лихо, в них помер батько, і вони залишилися, п'ятеро дітей залишилися з мамою. Але в цьому соборі, в цій церкві, вона молилася за своїх дітей, щоб Господь допоміг їй виховати їх. І так сталося, що вони прожили довге життя в Умані всі. Пройшли складні часи, голод, дві війни, але вся родина залишилася жива і живе також в Умані. Мої діти живуть в Умані, навчаються в школах. Я навчалася в школі, якій вчилася ще моя бабуся. Мої діти вчаться теж в школах, в якій вчились їхні дідусь та тато. Тобто традиції, які закладені в дитинстві моєї родини, вони підтримуються. І це не одна моя родина така. Я знаю багатьох моїх друзів, які теж працюють, підтримують традиції, які теж навчаються і виховують своїх дітей з любов'ю до свого рідного міста, до Умані. Мої батьки – архітектори і художники, бо архітектура пов'язана з живописом дуже сильно. Моя мама – поетеса та художник. Тут є її робота, і риси, та бузок. Анна Семенівна, мати Юлії, народилася та проживала в Умані. Займалася проєктуванням та живописом. Писала вірші. Багато віршів моя мама присвятила саме Умані, Софіївці і куточкам міста. Я б захотіла зачитати її збірки «Остров любові», вірш «Осінь в Софіївці». Софіївко, моє ти чудо, у барвах осінь ясна, завжди приваблювати буде твоя задумлива краса. У тиші стомлені алеї, фонтанів струмені мовчать, лиш водоспад спада зі скелі, та бризки іскрами горять. Яка ж то осінь, слів не стане, вода, як дзеркало, блищить, намисто вбравшися багряне, верба красуючий стоїть. Додолу похилили світи, туман над скелями пливе, яскравим килимом зігріті стежки чекають тут мене. Софіївко, про тебе мрію, до тебе знову я прийду, свою любов, свою надію в осіннє золото вкладу. Зразки творчих робіт представників родини уманчани бачать щодня. Мій тато не уманчанин, але коли він приїхав до Умані, він закохався в наше місто і залишився тут разом з мамою. Один із перших його проєктів – це була церква адвентистів сьомого дня, яка знаходиться напроти пам'ятника Шевченка. До того ж, її теж
фінансувала уманчанка, яка емігрувала в важкі часи до Америки, але вона пам'ятала про своє місто і хотіла б, щоб була церква, в якій молилися б за Умань і молилися б за родини міста. Так і сталося. Церква побудована, і кожну суботу там проходять служіння і моляться за Умань. Також він проєктував багато житлових будинків, магазинів. Мама теж приймала участь, в них була своя приватна майстерня. Я теж за спеціальністю архітектор. Серед моїх робіт можна побачити дизайн вказівників історичних. Я розробляла дизайн вказівників міста до пам'ятників архітектури. Також я, як мама, продовжую традиції і теж пишу картини. В цьому році я спробувала робити маслом. Ви бачите мої перші спроби. Для кожної людини рідне місто найкраще на землі, тому що воно зачаровує, воно насичене особливим колоритом. Його вулиці переповнені піднесеним настроєм, а люди привітні і доброзичливі. Саме тут черпає натхнення для своєї творчості і Юлія Вахламова. Умань для мене – це моя родина, моє коріння, історія моєї родини. Та також це майбутнє, це мої діти, які тут живуть, і натхнення для моєї дальшої творчості. Я бажаю мешканцям нашого міста щастя, любові, злагоди родинах, процвітання нашого міста та всяких гараздів.